Столицю Великої Британії паралізували кліматичні протести. Активісти приклеюють себе до проїжджої частини та приковують ланцюгами до авто. Поліція Лондона виносить учасників акції на тротуари, аби хоч якось відновити рух вулицями. Демонстрації тривають у 60 великих містах по всьому світу. Частково перекриті дороги в Берліні, Амстердамі, Сіднеї та Нью-Йорку. Уряд робить замало, зважаючи на те, яка в нас кліматична ситуація, що важливо надзвичайна ситуація. У Лондоні вже майже 300 затриманих в Амстердамі більше ста. Мітингарі переконані, якщо не скоротити викиди СО2, то світ чекає глобальна катастрофа. Тому вдаються до радикальних методів, зупиняють рух на стратегічно важливих дорогах та мостах. Чиновники по всьому світу звертаються до людей з проханням не переходити межі розумного та не блокувати проїзд. Право на мирний протест, право на блокування вулиць це важливі речі для нашої демократичної системи. Та з іншого боку, є інші способи, щоб світ звернув увагу на проблему. Не думаю, що окупація міста, блокування руху збільшить число ваших друзів. Акції протесту триватимуть два тижні. Активісти планують ставити намети та будувати барикади.